14 жовтня в Україні відзначають одразу три свята – День українського козацтва, Покрова та День захисника нашої держави. У затвердженому переліку заходів, які проходять у різних закладах Білгород-Дністровського, є й книжкові виставки. На книжковій виставці у нас представлена література від Богдана Хмельницького до сучасних захисників України. Перший розділ нашої виставки присвячено українському козацтву. Історія українського козацтва завжди викликала інтерес у наших читачів. І тут ми представили літературу, це двохтомник історії українського козацтва, нариси. Це відома книга Костомарова «Богдан Хмельницький». Кожного року співробітники бібліотеки презентують на виставці різну літературу, нерідко є й нові надходження. Друга частина нашої виставки посвящена защитникам України. Це література, яку ми отримали практично останні два роки. Ну і судя по названням навіть книг, не відкриває ці книги, ми можемо увидеть бойовий путь, який пройшли наші защитники України. Це і Іловайськ, це і аеропорт, защита аеропорта, це рейс, книга Сергія Лайко, який розповідає про те, що відбувається в воздухі. Це і оборона Луганського аеропорту у вогненому кільці. Це то, що проходило на Майдані і на війні, щоденник Майдану, автор Андрій Курков. Тобто читатель має можливість ознайомитися з усіма епізодами і з усіма подіями, які відбуваються зараз у нас вже в нашій сучасній Україні. Виставка у бібліотеці імені Максима Горького буде працювати протягом жовтня. Мы советуем всю литературу, а уже читатель, если он интересуется этим, то, конечно, здесь есть книги «Небесные сотни» и «Билет в одну сторону». Это о трогательных таких любовных или отношений, которые завязывались там на Майдане, предположим. Вот, поэтому, но тем не менее, оно с печальным окончанием, но это не так. Просто мы читаем, мы находимся там вместе с героями, мы проходим их путь. А ось у дитячій бібліотеці імені Валентина Катаєва до Дня козацтва та захисника України зробили віртуальну виставку. В прошлом году мы подготовили за честь, за волю, за казацькую долю виртуальную выставку. Там представлены книги, которые есть у нас в фонде, которые знакомят с историей казацтва, с выдатными людьми, известными людьми, которые это и гетьманы, это просто казаки, которые боролись за волю, скажем так, за свободу. И этот материал дополнен материалом о нашем буджакском казацтве. У нас тоже есть книги. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.